Масоване використання російських ракет по Україні веде країну-терористку до виснаження свого вбивчого потенціалу та неможливості вражати бажану кількість цілей у майбутньому. Таку думку висловили у британському міністерстві оборони з посиланням на розвідку. Водночас, крім ракет, росіяни постійно використовують інше озброєння, аби тероризувати мирне українське населення. Натомість цього разу прилетіло й окупантам у Донецьк. Несподівано вибухнула будівля адміністрації. Як минув 235-й день Великої війни українців у матеріалі Олени Рибінської. Росія, ймовірно, не зможе виготовляти ракети з тією швидкістю, що витрачає. Такі дані оприлюднило британське Міноборони з посиланням на власну розвідку. Нагадало, в понеділок, 10 жовтня, рашисти випустили по території України понад 80 ракет. Більшість українська ППО знищила. Російська оборонна промисловість, ймовірно, не здатна виробляти передові боєприпаси з тією швидкістю, якою вони витрачаються, стверджують у військовому відомстві Великої Британії. Водночас московити не припиняють обстріли мирного населення України за допомогою іншого озброєння. Протягом минулої доби війська РФ накрили вогнем із градів і важкої артилерії Нікопольський район. Понівечені будівлі, транспортні засоби, промислові підприємства, 1500 домогосподарств без світла. Є поранений. Прилітало цієї ночі знову по Запоріжжю. Як зазначив голова Запорізької обласної військової адміністрації Олександр Старух, росіяни зазнають поразок на фронті, тому нищать та руйнують цивільну інфраструктуру. В Пологівському районі окупанти зруйнували 2 школи. Також ракетами знищений навчальний заклад у селі Добропілля. Постраждалих немає. Наші захисники б'ють окупантів на фронтах. Та протягом минулої доби ЗСУ відбили атаки росіян на 3 напрямках, повідомляє Генштаб. За минулу добу підрозділи Сил оборони України відбили атаки противника в районах населених пунктів Торське і Спірне на Краматорському напрямку, Берестове, Солидар і Бахмут на Бахмутському напрямку та Мар'їнка, Побєда і Невельське на Авдіївському напрямку. Авіація Сил оборони протягом минулої доби завдала 32 удари. Підтверджено ураження 24 районів зосередження озброєння та військової техніки, а також 8 позицій зенітних ракетних комплексів противника. Не минає дня без знищених позицій, складів окупантів та й самих московитів. Близько 160 вогневих завдань відпрацювали цієї ночі наші артилеристи та ракетники по позиціях ворога та районах зосередження живої сили та техніки. Знищено 2 склади боєприпасів в Бориславському районі. В Каховському продовжується сезонне вирощування бавовни. Ба більше, вибух на так званому Кримському мосту, що стався 8 жовтня, значно погіршив стан російських військ на півдні України, бо ж майже 3/4 мілітарних постачань на тимчасово окупованій території проходили саме цим шляхом. Дуже критичний стан в них зі спорядженням, з поставками, з логістикою, тому що дійсно підтягування резервів звідти відбувалося, і майже 75% цих постачань проходили саме через Кримський мост. Навіть природа проти того, щоб в них щось там функціонувало, тому що вони навіть пароми зупинили через вітер. А Збройні сили зупинили від 24 лютого 65 тисяч росіян, що припхалися на українську землю. Протягом минулої доби знищили майже 20 танків та БМП. 7 артилерійських систем відмінусували у росіян. Безпілотників українські захисники поклали до землі 14 одиниць, присмалили окупантам 8 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн. А ще у неділю зранку у центрі українського Донецька злетіла у повітря будівля окупаційної адміністрації. Повністю розбите здання Донецької адміністрації. За інформацією з мережі, саме тут зазвичай проводили засідання гауляйтери незаконної ДНР. Вот як виглядить само здання адміністрації, колосальні, серйозні розрушення. Поки один із найвідоміших російських терористів Ігор Гіркін-Стрілков вирішив поновити свою участь у війні проти нашої держави, головне управління розвідки уже оголосило винагороду за взяття злочинця у полон. Обіцяють $100 тисяч. Напередодні свій збір коштів на таку благу справу оголосили українські активісти та відомі громадяни. Зокрема, по $10 тисяч за спійманого Стрілкова дають громадський активіст Сергій Стерненко, лідер гурту «Антитіла» Тарас Тополя, військовий Валерій Маркус, тенісист Сергій Стаховський та голова Луганської ОВА Сергій Гайдай. Чільник адміністрації каже, фінансовий стан окупантів нікчемний, тому можуть заробити, піймавши терориста. Фінансове забезпечення в них погане, виплати не дають, обіцяють тільки якісь виплати, у вигляді лади каліни після того, як вони перейдуть в статус 200-х. Тож ми пропонуємо, поки живі, є в них можливість не тільки на каліну
Вони можуть навіть цілу веселку калин придбати собі, ще й гроші залишаться на квартиру. Нехай працюють. Олена Рибінська, 5 канал.